вечір. Це тема дня в студії Ані Тарашевська. А тема нашого ефіру – відключення аналогового телебачення. Як вирішується питання з цифровим покриттям в Україні та на Миколаївщині, зокрема? Чи отримують малозабезпечені категорії населення TV-тюнер? Як швидко зможуть знову дивитися телебачення ті, хто після відключення аналогового мовлення ще не знайшли іншого варіанту? Про все це ми дізнаємось з перших вуст у нашого сьогоднішнього гостя. У нас в студії представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Миколаївської області Сергій Бондур. Сергій Володимировичу, я вас вітаю. Вітаю вас. Приємно вас бачити в нашій студії. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Сергій Володимирович, будь ласка, 1 вересня відбулось відключення аналогового телебачення. Поясніть ситуацію. Загалом назрівало дуже давно. Власне, Україна офіційно погодилася з переходом на цифру і заявила, що найближчим часом на неї перейде у 2006 році. Навіть акт, який підписали, так і називався «Женева-2006». Згідно цього акту, з 2007 по 2010-2011 рік виділялися кошти на організацію цього мовлення. Ситуація склалася так, що на початок 2011 року ніяких держструктур не було. І тоді Національна рада, досить несподіване для всіх рішення прийняла, оголосила конкурс на приватних провайдерів такої мережі. І тоді теж таким чином вийшло, що всі ліцензії отримав Зеонбуд. Той Зеонбуд, про який всі зараз говорять, і який до сьогодні є монополістом. Фактично, крім, ну, у Миколаївській області це навіть розмови немає. 100%. Тобто всі 5 передавачів належать їм. А навіщо? Дуже просто. Ми живемо в центрі Європи, і у нас досить обмаль частотного ресурсу. Нас оточують країни, у яких у всіх розвинене телебачення, у яких у всіх розвивається індустрія, розвивається інтернет, розвиваються авіаційні перевозки, розвиваються морські перевозки. А для всього цього потрібні радіочастотні ресурси. І все більше, більше, більше. Аналогове телебачення їсть дуже високий. Аналоговий телеканал, він дуже широкий. Протягом йому ще треба дати звуковий канал. Все це викликає гармоніки, все це займає досить велике поле в цьому на цій частотній лінійці, яка відведена в Україні згідно міжнародних договорів. І аби туди поміститися і не заважати своїм сусідам теж використовувати свій радіочастотний ресурс, от і прийшли всі. Власне, наші сусіди вже перейшли на цифрове мовлення. Скажімо, там, де раніше йшов лише звук від одного телеканалу, зараз йде 8 телеканалів, і вони не заважають нікому. Тому це досить суттєве звільнення ресурсів. Загалом, скажімо прямо, хай не стандарт, але сам принцип аналогового мовлення, це аналогове мовлення, яке ми зараз вимкнули 1 числа, це те, що там 1936 року почалося, і от ми його використовували по сьогоднішній рік. І воно вже стало схоже на те, якби ми їздили по нашим дорогам на машинах з паровою тягою. Трошки ми смішили вже людей. Тобто аналогове телебачення – це вчорашній день, це так? Це не вчорашній день. Він вчорашнім днем був десь от на початку 2000-х років, 15 тому. Якщо чесно, того, що на телебачення, радіо і так далі, вони приймають, та ж сама Франція вже прийняла рішення про те, що будуть лише на G5 видаватися ліцензії. Це G5, в нас ще G4 не зайшло. Але це широкополосні інтернет-технології, які дозволяють на одному приладі дивитися і телебачення, і слухати радіо, і працювати в інтернеті. Це вже зовсім інший. Спілкування зовсім інший рівень інформування людей. Та й дешевше, ніж купувати телевізор, радіо. Сергій Володимирович, я перепрошую, у нас є дзвінок в студію. Давайте послухаємо. Вибачте,
Я вас перериваю. Алло, чи ви в ефірі? Добрый вечер. Наталья, я пенсионерка, и меня интересует такой вопрос. Как можно ли обеспечить малообеспеченные семьи бесплатно? Купить хотя бы подешевле. Питання це задають постійно. Якщо цю лінію, яку ви бачили, розгорнули на гарячій лінії голови Миколаївської облдержадміністрації, на неї дзвінки, вже більше півсотні дзвінків за ці 2-3 тижні вже майже. І 30 із них торкаються саме цього запитання, чи будуть забезпечені безкоштовними тюнерами ті, кому це потрібно. Будуть. Я сподіваюся, що будуть, тому що, дивіться, був перший етап. І тоді, після видачі ліцензії 2011 року, було виділено 350 мільйонів гривень з державного бюджету. І ці безкоштовні тюнери 2012-2013 року, по 2014 рік, вже роздавалися. Зрозуміло, що цифрове включили, а аналогове так і не вимкнули. Багато хто з людей просто-напросто, хтось завалялося, хтось його продав, хтось, навіть анекдотичні є випадки, мені розповідали люди із кабельного телебачення чи з інтернет-провайдерів, коли їм там пенсіонери приносять цей тюнер, каже, а ви його в нас візьміть, а нас там за це безплатно до кабельного підключили. Були й такі випадки. Але є люди, яким це потрібно сьогодні. Минуло 5 років. Зрозуміло, що з'явилося це. В різних областях це вирішується саме на місцевому рівні. І голова Миколаївської державної адміністрації дав розпорядження. В цьому розпорядженні одночасно і оця гаряча лінія, куди можна дзвонити, вплоть до того, щоб питати, куди антенну направити, куди підключити який шнурок. Вона є. Цим же дорученням. До речі, цим у нас, же дорученням. Поки ви відповідаєте, ми можемо проілюструвати основні етапи впровадження цифрового мовлення, там якраз і йде мова про це. Будь ласка, ласка. Ви відповідаєте. І в цьому ж дорученні дано завдання. Що треба знати про перехід на цифрове телебачення, будь ласка. На жаль, я не бачу саму картинку, дайте. Я можу вам ось але так. Але все-таки закінчу відповідати так. Глядачки, тому що я думаю, що людям це дуже важливо. Звертайтеся до своїх місцевих органів соціального захисту. Дорученням голови Миколаївської облдержадміністрації передбачено збір цих заявок і виділення коштів з позабюджетного фонду для того, аби ці заявки задовольнити. На сьогоднішній день практика показує, що те, чого, про що кричать деякі там інтернет-ресурси, про те, що там розповсюджували перед вимкненням чутки, що це будуть десятки тисяч людей і так далі, на сьогодні от звернулися, вибачте, 30 з невеличким людей. Я думаю, що область легко знайде гроші на таку кількість, навіть якщо це буде 300 людей. Де в кого ці тюнери вже є? Вони просто лежали, чекали свого часу. Втім, саме треба звернутися до органів соціального захисту, так? Так, вони повинні знати, що він потрібен. Я так розумію, я, вибачте, все-таки представляю Національну раду, ми займаємось з вами телебаченням, а в райсобесі я ніколи не працював, але, наскільки я розумію логіку цього доручення, потрібно підсумувати по всіх районах, скільки на який район треба цих тюнерів купити безкоштовних. Органи соціального захисту перевірять, чи це хтось хоче просто, як кажуть, на шару щось отримати. А чи це дійсно пенсіонер, який живе на свою пенсію і потребує такої допомоги. І ці тюнери потім подати заявку на Миколаїв, виділення грошей із місцевого бюджету і покупка, отримання таких тюнерів. Для тих, хто потребує відповіді, давайте я вже буду йти по алгоритму, потребує відповіді на питання, де можна купити, починаючи з початку літа, з середини червня, як вийшла ця постанова Кабміну про те, що ми перестаємо чекати, як до того відкладали кожен день, з нас вже сміятись люди почали, да? Ми скільки років, 7 років отак от перекладали. Я всі інтерв'ю давав, в газетах ми писали, на всіх телеканалах, радіо. Люди, купуйте, доки не прийшов кінець серпня. Торгівля – діло таке, хвацьке.
почули, що буде ажіотажний попит, загнали ціну зразу в 2-3 рази. А зараз можу лише що порадити? Почекати хоча б пару тижнів. Я вважаю, що коли цей ажіотажний попит скине, то що дійсно я купив у ну, 2-3 місяці назад, скажімо чесно, я купив за 280 гривень. Для своїх батьків. Зараз 700. 700. Це то краще може трошки почекати, може торгівля. Угу. Або ж купувати в магазинах, пробити, попросити дітей. Є же діти, внуки. Попросити, щоб в інтернеті перевірили. Сергій Володимирович, у нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло? Алло? Ми вас слухаємо уважно. Будь ласка. Ні, щось зірвалось. Будь ласка, і ось ця ілюстрація, інструкція, як користуватися, як переходити з аналогового телебачення на... Прокоментуйте, Сергію Володимировичу. А що тут коментувати? Дивіться. Все дуже просто, так? Взагалі? Чи ні? Дивлячись для кого? Для людини, яка щоденно підключала якийсь там магнітофон, то це надзвичайно просто. Звичайнісінька приставка, звичайнісінький, не новий телевізор. Як правило, співпадають і там є такі різнокольорові три дірочки, біла, червона, жовта. І таки, тоді треба отаку шукати і приставку. Тож шнурки просто по кольору, щоб співпало там і там, відкнули. Антенну виняли із телевізора, відкнули в приставку. Ну і, власне, можна працювати з приставкою. Ага. Єдине, що перед тим, як іти купувати приставку, подивіться, ну це називається інтерфейс, на входи телевізора. Може, навіть якщо можете, сфотографуйте їх, ні, якось замалюйте, що там написано, як вони виглядають. Коли ви прийдете, навіть не розуміючи, що це таке, ви покажете продавцю, він уже зорієнтується. Да. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Здравствуйте. Добрий вечір. Алло. Да, Здравствуйте. Добрий вечір. Будьте добры, я хотел у вас спросить, вот у меня телевизионная вышка, она в поле зрения, из окна ее видно, и антенна хорошая, импортная, дециметровая. И вот у меня сначала, вот я как этот тюнер поставил, уже несколько раз вот эти каналы менялись номерами, то под, допустим, под пятым номером канал, потом они поменялись под пятым номером другой, ну они меняются номерами. Как-то так непонятно. Это что, где-то что-то на телецентре что-то они делают там, что-то настраивают? Или это оно по какой причине оно меняется вдруг ни с того ни с сего? Я думаю, що причина в програмному забезпеченні самої приставки, тому що, ну скажімо так, за літо вже ні разу не мінялись номери каналів, наприклад, перші так, мультиплекси, так звані, по 8 каналів. Тобто, дивіться, якщо у вас, скажімо, з 1 по 8 канал, це ви приймаєте, от як раніше один телеканал приймали, з 9 по 16 це другий телеканал, ну і так далі. Тобто, якщо у вас перші 24 канали мінялися місцями, ну, взагалі, за останні 10 років, вибачте, 7 років, мінялися лише місця останні 8 місць. Отам от в перших четверть сотні ні разу не мінялися. Тому це, дивіться, це програмне забезпечення самої приставки. Може, вона тримає так канали. Подивіться, може, її треба просто оновити. Через ефір там в інструкції вказано, як це робити. Сергій Володимирович, а будь ласка, перехід на цифрове мовлення і саме тепер, це якось пов'язано з євроінтеграцією України? Звичайно, пов'язано. Я не знаю, як на сьогодні там справи були на 17-й рік, там. Але коли Україна в черговий раз в 15-му році не вимкнула, то на початку 16-го року Європа так, без претензій, але ввічливо надала цифри про те, що от за цей рік переносу Євросоюз втратив 640 мільярдів до євро. А наскільки таке мовлення поширене в Європі, в країнах Європи? Ви маєте на увазі аналогове? Так.
Аналогів взагалі ніякого немає, повністю немає. Багато країн Європи взагалі вже пішло від аналогу мовлення, звичайно, на модуляції. Ми можемо сказати, що ми застосовуємо навіть в радіо, все. Цифрове мовлення, на яке ми зараз вмикаємо, так, є. Ми застосовуємо їх досвід, так? Ну, можна сказати і так, але на свій лад трошки. На свій лад. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Алло. Добрий вечір. Я Людмила, інвалід другої групи, міста Снігурівка. Я хочу сказати, тюнер у мене є, а вишки у нас нету. Нету, є тільки в Березнігаваті, мені сказали, в Києві. Ну і як же ж бути? Оце якраз і є найболючіше питання переходу. Так. Всі ці роки компанія «Зенбуд» декларувала, що вона накриває 95% території України. Такі області, як Миколаївська, накриті повністю і білих плям немає. Миколаївська фільня концерну РФТ. До речі, ми бачимо цю карту. Ті комоди, в тій же Снігурівці. Угу. Так, ось Миколаївська область, я не знаю. Це карта неофіційна, це те, що міряли люди, і де от вони бачать наше телебачення, а де ні. От червоне – це Миколаївська область, синій передавач – то вже Кривий Ріг. Червоні передавачі – це наші. Снігурівка виходить в там, он, бачите, куточок, де не зрозуміло, куди їм, чи дивитися на Миколаїв, особливо, якщо вони туди в центрі, в низині. В самій Снігурівці на вишці так немає. На Снігурівці є кабельне телебачення, але ж я не знаю, чи мають люди змогу підключитися, чи є там воно. Питання болюче, ми його зараз дуже активно вивчаємо, викреслюємо такі карти. Я фактично щотижня на Київ відсилаю службові записки вже за підписом голови держадміністрації від Миколаївської державної адміністрації. Пішло такий лист і на кабінет міністрів, і на президента з вимогою забезпечити покриття області повністю. Для цього потрібно це безумовно, я вважаю, для цього потрібно встановлювати передавачі ще додатково. І бажано, щоб це було на якійсь альтернативній основі. От скільки років мовив, ну зараз його називають концем радіозв'язку, радіо і телебачення. Так? Тобто це люди, які всю життя з цими висотками, з цим телебаченням працювали. Я вважаю, що і їм треба надавати ліцензії, і щоб вони заходили на ці білі плями. Тут є ще одна проблема. Сергій, я перепрошую, але я все-таки закінчу. Так. Ви повинні зрозуміти, час такий, що кому не пропонувалося виходити, всі хочуть виходити в обласному центрі, в великих містах, а в Доманівку, ну в Снігурівку зараз може хтось і зайде, але в Доманівку, Веселинову, в Березанку, та й в Снігурівку, ту саму, в Єланець, в Братське, в Арбузинку. Ніхто не хоче ставити передавачі. Чому? Маленьке населення, як ми їх будемо купати, хто до нас із телеканалів прийде. А люди страждають. У нас знову дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. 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 Добрий вечір. Алло. Алло, ми вас чуємо. Алло. Алло, ми вас чуємо, говорить. Алло. Будь ласка. Алло, добрий Алло. Вечір, ви в ефірі. Можливо, глядач нас не Алло, чує. У мене... Так, будь ласка. Алло. Мы вас чуем. У меня два вопроса. Первый вопрос. Я согласен с предыдущим. Мужчина задавал вопрос, который говорил, что меняются номера. Вот мы полтора месяца взяли три приставки, у меня три телевизора. Притом каждый телевизор тот на наружной антенне, один на внутренней, но на всех одинаково меняются номера. На протяжении где-то раз уже 8 менялись на протяжении полтора месяца. Как мы а скажите, пожалуйста, вы в месте Миколаеве живете? Сегодня пропало, показывает... оканчивается канал, по-моему, 15 или 16, пропал пиксель там детский, и сразу начинается с 25 канала показывать. То есть я пересчитал, всего показывает 24 канала. Було перед цим 30 хорошо брало. Я просто ще хочу спитати, ви і в місті Миколаєві живете? Да, я живу на старому водополі. Ну, вверху, не в низинке.
Я поняв. Значить, дивіться, це тоді оте, про що я казав. Це не міняється місцями каналу, а просто у вас пропадає сигнал одного з мультиплексів. Тобто вони йдуть по 8. Якщо у вас залишається 24, то тобто 32 мінус 1 з мультиплексів просто потерявся. Піксель – це 18, значить третій мультиплекс у вас, виходить, потерявся. Це може неустойчивість сигналу бути. Я не знаю, я просто дійсно з цим от стикаюсь перший раз. Багато років працюю. Ну, зрозуміло, що ми відстежували мовлення і цифрове, доки я аналог працював уже 7 років, то в мене такого ще не було ні разу, чесно скажу. Це значить, один з телеканалів пропадав. От як міг пропасти там ТМ чи Інтер, це просто один канал пропадає, а у вас 8 каналів пропадає, того, що вони туди зашиті всі рядом в один телеканал. Це треба тоді, я не знаю, антенну дійсно чи підсилювач брати. Хоча на водопої, що там з тим підсилювачем робити, тут повинно приймати нормально. Сергій Володимирович, у нас знову дзвінок. Але це тоді питання дійсно налаштування саме антени і тюнера. Угу. Того, що на самій вишці не було ніяких перемикань. Будь ласка, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Алло, ми вас чуємо. Алло. Будь ласка, ми вас чуємо. Чуєте? Так. Спасибо. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я інвалід второї групи, получаю маленьку пенсію. Як мені йде написати заявлення, до кого це обратиться? Райсобіс. Можете позвонити. Я Заводського району. Можете позвонити, можете пройти. Я ще раз повторюсь, ну, люди підмикаються. Є розпорядження, так і мені кажіть, коли вам будуть хтось там казати, а ми не знаємо, откуда ви це взяли. Є розпорядження голови Миколаївської обласної державної адміністрації, органам соціального захисту зібрати заявки від громадян на отримання тих, хто потребує пільгових тюнерів. Ці заявки подати на розгляд і створити позабюджетний фонд, з якого вони будуть придбані. Таке доручення голови державної адміністрації обласної є. Тому звертайтеся до органів соціального захисту і просто подавайте таку заявку. Для того, щоб вам щось дати, треба знати, що вам це потрібно. Сергію Володимировичу, і, будь ласка, повертаючись до питання передавачів, наскільки швидко зможуть вони все ж таки бути встановлені, щоб і люди з сіл, і маленьких міст могли дивитися телебачення? Мені важко сказати, тому що це вже вирішується не на місцевому рівні. Перш за все, от зараз вимкнули аналог, звільнилося фактично 80% відведеного на телебачення частотного ресурсу. І зараз Національна Рада подає заяви на прорахунок частот. Є Український державний центр радіочастот, він ці заяви буде прораховувати, ці частоти. Але це десь 3 місяці в них займає, не менше, як правило. Тому що їх треба погодити із сусідніми країнами, із збройними силами. Ці погодження вони багато часу забирають. Тому я думаю, що найближчі 3 місяці про це говорити рано. Але все-таки з нового року планується вводити такі передавачі, як всі будуть, зрозуміло, що всі будуть старатися зробити це якнайшвидше. Нікому не треба, щоб люди в інформаційному вакуумі. Ми ще встигнемо почути ще один дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, раз ми прийшли з першого вже числа на це слове телебачення, та чому не зробите запрос збільшити реалізацію цих тюнерів? Чому не контролюють? Чому ви дивитесь, що вони по 700 і їх ніхто не бере? Чому ви не рішаєте цей вопрос, закази і доповнительно сюди писати тюнери? Їх же не беруть не за того, що ви добите інвалідів 300 чоловік, а самі теж не можуть купити ці тюнери, тому що 700 гривень і 250 гривень для того, що його підключать ті ж самі продавці. Тому будьте добрі, де заказ у вас і хто готовить ці тюнери і коли вони будуть у масовому торговлі, що можна піти і купити.
Сергій Володимирович, встигнете? У нас залишилась лише хвилина. Якщо хвилина, то коротко. Зрозумійте. Часи, коли товариш міліціонер приходив і заарештовував за те, що хтось щось продає, минули. І зараз це ринок. Вони привозять, вони ставлять свою ціну. Хто виробляє, ставить свою ціну. Держава в це не має права вмішуватись. Точно так же, як не може зайти до вас у спальню і керувати, що вам робити з чоловіком. Це для людей це нормально. Ненормально те, що звинтили ціни. Якихось важелів ну, у нас немає. Єдине, що це насичення самого ринку, скидання цих цін. Єдине те, що я просив, попросіть своїх дітей, внуків, хай зайдуть в інтернет-магазини і подивляться цей тюнер Т2. Є можливість виписати. Сергій Володимирович, спасибі, все більше часу немає. Про відключення аналогового телебачення на Миколаївщині і в Україні ми розмовляли з представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Миколаївської області Сергієм Бондуром. На все добре.